пісня називається «Свято». Її виконавці – гурт «Серпантин». 11-річний Владислав Рій, учасник колективу, займається вокалом 3 роки. Розповідає, понад усе любить співати українською. Пісня про свято, що всі зібрались тут, що тут іменно свято. Її було легко виконувати і мені дуже вона подобається, тому що, вона дуже така грайлива, весела. На фестивалі виступили й учасники з сольними номерами. Мілана Петрієнко заспівала пісню «Кольорові сни». Розповідає, у вісні можна прожити інше життя, цікавіше за реальність. Мені по пісні приснилося, що... За піснею мені наснилось, що в мене бізнес у Китаї, і я їздила на всілякі симпозіуми. Я їздила на симпозіуми, там всякої. Єлизавета Кодик більше року грає на фортепіано. Каже, ніколи не виступала на такій великій сцені. Своїм виступом учасниця задоволена. Я впоралась зі своїми нервами, у мене все вийшло. Надія Іванова – одна з організаторів цьогорічного фестивалю. Розповідає, діти із захватом готуються до виступів. Це розвиток. Всебічний розвиток, як особистості, це розвиток. Без культури ми нічого, не хлібом єдиним. І коли дитина не займається якимись негарними речами, і навіть не сидить за комп'ютером, а танцює, співає, декламує вірші, грає на музичних інструментах, в цього погано нічого не виживе. Продовження відбудеться за тиждень. Півфінал фестивалю прийматиме Шевченківська об'єднана територіальна громада. Володимир Степанов, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.